Виставка «Кісмет Йорган. Тепла матриця поколінь» стала третім фінальним заходом в українсько-литовському проєкті «Крізь віки. Набута батьківщина». До 1 листопада в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва можна побачити роботи литовських та українських митців. Більше розповість Ася Хазова. Українська майстриня Тетяна Кисельова створює свої роботи з автентичних матеріалів. Наприклад, для ковдри долі вона взяла стару коноплюну мішковину і вишила на ній різні орнаменти. За словами мисткині, нитку з коноплі майже неможливо розірвати, тому у цьому виробі закладено глибокий символізм. Лейтмотив цієї роботи, що судьба любого чоловіка, вона не вислана красною дорожкою. Всяке буває в житті. Но бывают в жизни какие-то красивые моменты, незабываемые такие. Вот я здесь сыграла на разности материалов. Литовська майстриня Кароліна Кунчинайте взяла участь у створенні експозиції «Доброго шляху», що має нагадати про 700-річний зв'язок литовців та литовських татар. Вона вважає, що розірвання культурних зв'язків може призвести до непорозумінь і навіть конфліктів. Ми, коли почали творити цю роботу, створювати її, ми подумали, що нас зв'язує з татарами в Литві, які в Литву приїхали, ну, как бы уже давно, во времена Великого княжества Литовского, там их позвали как солдат, чтобы они помогали воевать. И они приехали с семьями и поселились там надолго. В Литве до сих пор они там живут. И мы подумали, что нас связывает с ними. И мы вспомнили, что еда, они выпекали эти чебуреки, беляши. Потом выяснилось, что они привезли в Литву огурцы и даже лук. Эти все объекты сделаны из шерсти, с такой специальной иголочкой. И с этой иголочкой можно очень моделірувати. Посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас зазначив, що задоволений реалізацією проєкту «Крізь віки. Набута батьківщина». Дійсно, дуже символічно, що ми так, я би сказав, дуже красиво відмітили год литовських татар, год їхньої історії культури. І дуже красиво все це змістили з кримськими татарами. Будемо продовжувати участь в цьому процесі освобождения Криму, як і освобождения Луганської і Донецької областей. Посол Республіки Корея в Україні Кім Хьонг Те також завітав на виставку. Я хотів побачити цю подію, щоб надихнутися. У листопаді ми й самі хочемо влаштувати схожу виставку. Я думаю, що ідея такого типу виставок може показати взаємозв'язок, може дати нам взаєморозуміння між двома країнами, наприклад, Корея та Україна. Такий тип виставок може посилити взаєморозуміння між людьми двох країн. Виставка «Кісмет Йорган. Тепла матриця поколінь» працюватиме до 1 листопада. Ася Хазова, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».